За одне депутатське скликання 4 голови обласної ради. На Рівненщині обласні обранці ніяк не можуть визначитись із очільником. І знову сесія, позачергове скликання. Депутати у більшості, окрім фракції «Батьківщина», голосують за відставку голови Миколи Драганчука. Що ставити у бюлетні, хрестик чи галочку – про це ще хвилин 20 сперечаються між собою. Але в результаті 37 голосів проти, одна особа утрималась. І Микола Драганчук йде у відставку. Потім із більшості пропозицій депутати висувають єдину кандидатуру Олександра Данильчука. І результати таємного голосування – 42 депутати за. Для самого ж Олександра Данильчука призначення стало очікуваним, зізнається він згодом в інтерв'ю. Ну, я скажу, що це очікувано, тому що провелася дуже велика колосальна робота. І я був на 99% впевнений, що так воно і буде. Колосальна робота – це, в першу чергу, це спілкування з кожним депутатом. З кожним депутатом я спілкувався особисто. Я не розмовляв там з головою фракції, все, і вони далі, щоб рішали. Я з кожним депутатом спілкувався особисто, я їм розказував, як ми будемо працювати, які будуть відношення, і вони підтримали мене. Двічі в одну річку. Нагадаємо, Олександр Данильчук вже обіймав цю посаду у 2006-2010 роках. Наразі працює в столиці, в Бориспільському міжнародному аеропорту і готовий піти з роботи, переїхати до Рівного. Ну, якісь ми новшості будемо вводити, але я працював з апаратом, я попрацював вже 4,5 роки головою обласної ради, ми цю роботу знаємо і будемо робити так, щоб всі були задоволені, і апарат, і депутати. Обрав собі пан Данильчук першого заступника, ним став радикал Сергій Свистелюк, до цього на цій посаді був депутат Олександр Корнійчук. Тим часом свободівець Олексій Бучинський залишився на посаді заступника голови ради. А поки обирали заступників, екс-голова Микола Драганчук прощається зі своїм кабінетом, для нього відставка теж стала очікуваною. За якихось неповних 2 роки і 4 місяці вже змінюється 4-й голова. І не факт, що він буде останній. Ще навіть не пройшло половина нинішньої каденції, а вже така кількість голів змінилася. Оце більше турбує. Турбує те, що все одно немає єдності. Все одно десь ми виглядаємо серед людей як посміховисько. І оце більше турбує. На запитання, чому на Рівненщині така швидкоплинна ротація, відповідає: виною всьому політика. Політика втручається, на жаль, в органи місцевого самоврядування. Що стосується обласної ради, те саме стосується Варажської міської ради, коли політика, тоді така і такі ситуації відбуваються. Також депутати під час сесії ухвалили зміни до бюджету, кілька звернень, серед яких звернення екологічної комісії до центральних органів влади та правоохоронців з проханням негайно зупинити незаконний видобуток бурштину на Рівненщині. За словами депутатів, в урочищі Гальбин нині активізувався чорний видобуток сонячного каменю. Ірина Лаговська, Ельдар Магомедов, випуск новин.